Прошу встати, суд іде. Доброго ранку, прошу сідати. Так, колеги, на пленарне засідання нашого другого сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-48/2023 за конституційною скаргою Менчинського Сергія Віталійовича щодо конституційності припису абзацу 3-го, пункту 3-го, розділу 2-го, розділ про прикінцеві і перехідні положення закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури. Закон номер 113 9-го скликання від 19 вересня 19-го року. На пленарному засіданні другого сенату присутні Сергій Головатий, Віктор Родовенко, Василь Домак, Володимир Мосик, Олег Перемайський і Галина Юровська. Наш сенат 26 квітня цього року ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття для участі в цьому засіданні учасників конституційного провадження. Прошу вас. Дякую, шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання з'явилася представниця суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат Менчинська Віталія Вікторівна. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович наразі перебуває в приміщенні Конституційного суду, а саме в залі засідань Першого сенату на відкритій частині його пленарного засідання. Від представника президента України у Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 10 травня цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Також в залі засідань другого сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую, шановні колеги, до початку розгляду справи на цьому засіданні судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. Також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, у кого з вас є самовідводи? Самовідводів немає. Чи є у вас, шановна Віталія Вікторівна, письмова заява про відвід когось із суддів? Немає. Отже, в такому випадку кворум для проведення пленарного засідання є, і я далі оголошую, що головою на засіданні Сергій Головатий. Оголошую пленарне засідання сенату для розгляду цього питання відкритим. Суддя доповідач у справі колега Віктор Городовенко. Повідомляю, що нашу відкриту частину цього засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол і записи від трансляції буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду. Шановні колеги, обговорюємо питання про те, чи розглядаємо справу за відсутності представника президента у Конституційному суді Сергія Дембовського. Думка судді доповідача. Вважаю можливим розглянути справу за відсутністю представника президента. Дуже вам дякую. Шановні колеги, чи є заперечення? Ніхто із суддів не заперечує. Шановна Віталія Вікторовна, ви як вважаєте? Не заперечуєте. Дуже вам дякую. Отже, ставлю на голосування розглядати справу за відсутності представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за? Прошу проголосувати. Постановили одноголосно. Я роз'яснюю, маю роз'яснити учасникам конституційного провадження їхні права і обов'язки. В залі присутні, в залі секретаріату це знають, але оскільки у нас є представник права, суб'єкта права на конституційну скаргу, я поясню, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяву про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон про Конституційний суд та регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, іншу інформацію, що є потрібним для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання і вказівки судового розпорядника щодо держання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі і не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання і відповідно
відповідно за неповагу до суду, що виразилося в непідкоренні осіб цих осіб розпорядження голови засідання або порушення порядку під час пленарного засідання. За вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду, несуть відповідальність порядку, що його визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників. З'ясовуємо, чи є клопотання або письмові заяви, які хтось би із учасників хотів заявити до початку розгляду справи. Віталій Вікторовна, у вас є? Немає. Дуже вам дякую. Отже, в такому разі є слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження. У цій справі надаю судді доповідачу, шановному колезі Віктору Гордовенку. Прошу вас. Дякую. Доброго дня, шановний головуючий, шановні колеги, присутні. Менчинський Сергій Віталійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність пункту 14 частини 1 статті 92, частини 2 статті 131 прим. Конституції України, конституційність приписи абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформування органів прокуратури від 19 вересня 2019 року, закон номер 113, в частині оплати праці працівників органів прокуратури відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Згідно з абзацом 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону, за прокурорами та керівниками регіональних, місцевих і військових прокуратур, прокурорами і керівниками структурних підрозділів Генеральної прокуратури України зберігається відповідний правовий статус, який вони мали до набрання чинності цим законом, при реалізації функцій прокуратури до дня їх звільнення або переведення до Офісу Генерального прокурора, обласної прокуратури, окружної прокуратури. На зазначений період оплата праці працівників Генеральної прокуратури, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка встановлює оплату праці працівників органів прокуратури. Третя колегія суддів Другого сенату Конституційного суду України ухвалою від 13 квітня 2023 року відкрила конституційне провадження в справі за конституційною скаргою Менчинського Сергія Віталійовича щодо відповідності Конституції, конституційності окремих приписів абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» закону. Із конституційної скарги і долучених до неї матеріалів вбачається наступне. Менчинський Сергій Віталійович звільнений з посади керівника Уманської місцевої прокуратури Черкаської області та органів прокуратури згідно з наказом керівника Черкаської обласної прокуратури від 21 жовтня 2021 року, наказом 627К у зв'язку з рішенням кадрової комісії про неуспішне проходження атестації з 22 жовтня 2021 року. Автор клопотання звернувся до Черкаського окружного адміністративного суду з позовом до Черкаської обласної прокуратури, якого просив визнати противоправність і бездіяльність щодо нарахування та невиплати йому заробітної плати в період з 27 березня 2020 року по 21 жовтня 2021 року відповідно до вимог статті 81 Закону України про прокуратуру. Зобов'язати Черкаську обласну прокуратуру провести перерахунок за зазначений час. Зазначене судове рішення 6-й апеляційний адміністративний суд постанови від 25 листопада 2022 року залишив без змін та, застосувавши оспорюваний припис закону, зазначив, зокрема, що прокурори, які не мали переведення на посаду прокурора до окружної прокуратури, отримують заробітну плату відповідно до постанови Кабінету міністрів про упорядкування структури та умов оплати праці працівників прокуратури від 31 травня 2012 року, номер 505, а також підсумували, що на дату розгляду даної справи в системі органів прокуратури відбулися зміни, супроводжування, зокрема, поетапною атестацією працюючих прокурорів усіх рівнів і переведенням їх відповідно на посади до Офісу Генерального прокурора, обласних прокуратур та окружних прокуратур. При цьому виплата заробітної плати відповідно до постанови Кабінету міністрів України про умови оплати праці прокурорів від 11 грудня 2019 року, номер 1155 і статті 81 Закону України про прокуратуру пов'язувалась якраз з фактом переведення прокурорів після їхньої атестації на посаду в новоутворенні, оновленні прокуратури відповідно до закону. Суд апеляційної інстанції підсумував, що позивач на час розгляду даної справи фактично не пройшов атестацію і розрахунок заробітку потрібно проводити на основі того посадового окладу з врахуванням коефіцієнту підвищення, якщо таке було в розрахунковому періоді, який отримував би позивач як прокурор чи прирівняно до нього за посадою прокурора, будучи на займаній посаді. Тобто середня заробітна плата позивача не може обчислювати з врахуванням посадових окладів прокурорів Уманської окружної прокуратури, адже його оттуди з об'єктивних причин переведено не було.
Автор клопотання зазначає, що оспорюваний припис закону зменшує розмір відповідної визначеної частини 3 статті 81 закону про прокуратуру заробітної плати прокурору, звужує зміст та обсяг прав на заробітну плату. Мінчинський Сергій Віталійович вказує, що виконував роботу прокурора, який пройшов атестацію та який проходить атестацію при рівнозначності їх правового статусу та функціональних обов'язків, є однаковою, проте оплата праці різною. Зокрема, заробітну плату прокурорів окружної прокуратури збільшена, в той час як прокурора місцевої прокуратури не залишена на попередньому рівні, а навпаки зменшена, що не може не свідчити про дискримінацію в сфері забезпечення належних умов оплати праці. На його переконання, заробітна плата прокурорів як елемент організації та порядку діяльності прокуратури в розумінні статті 131 прим. Основного закону має визначатись виключно законом, а не постановою Кабінету міністрів. До того ж, суб'єкт права на конституційну скаргу вказує, що внаслідок застосування судами оспорюваного припису закону були порушені його конституційні права та гарантії, встановлені статтею 21, частиною 3 статті 22, частиною 1-2 статті 24, частиною 1 статті 41, частиною 4 статті 43, частиною 1 статті 64 Конституції України. Обґрунтовуючи свої твердження, автор клопотання цитує приписи Конституції України, законів України, міжнародні акти, посилається на рішення Конституційного суду України, а також на судові рішення. Доповідь завершена. Дякую за увагу. Дуже вам дякую, шановний колега. Шановні колеги судді, які у вас запитання до нашого колеги судді доповідача? Запитань немає. Тоді з'ясуємо, чи є додаткові матеріали у кого-небудь, які треба було б долучити до матеріалів справи. Починаємо судді доповідача. Додаткових матеріалів немає. Немає. Колеги, а у вас? У колег суддів немає. Віталій Вікторович, у вас є якісь додаткові? Дуже вам дякую. От тому на цій стадії вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання другого сенату завершеним. Ніхто не заперечує. Ніхто не заперечує. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. Дуже вам дякую. Отже, шановні колеги судді, шановні присутні, другий сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення нашого сенату за результатами конституційного провадження в цій справі буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суддів відповідно до статті 94 закону про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання другого сенату оголошую завершено. Прошу встати. Суд іде.